Чергування на кордоні, аби зрозуміти, що сталося з човниками і мурахами, іншими словами, тими, хто перевозить нерозмитнені товари. Ми продовжуємо спецпроект «Туди-сюди» про нові правила. Чи вдалося завдяки обмеженню в 50 євро таки спинити потік сірого імпорту з польських магазинів? Як митники звіряють ціни на ввезені товари? І чи перевірять вони, і, вірніше, чи повірять нашому Борису Сачалку, що він придбав свою кавоварку втричі дешевше від ринкової вартості? Дивіться далі. Ми їдемо в Польщу щось купити. Куди ви всі так далі їдете? Що є робота в Україні? Це прикордонний пункт Шагині, ще на Львівщині. Звідси до Польщі в черзі, бачите, стоять десятки мікроавтобусів. Більшість з них вже дуже скоро повернеться в Україну з товаром. І сьогодні я перевірю, як митники будуть оцінювати вартість цього товару. Про нові митні правила. Про 50 євро. Ну так кажіть уже, ми запікаємо, якщо що. Ганьба, встид! Аби перевірити, як митники працюють за нових правил, чи виконують обмеження у 50 євро, я напередодні рівно на цю суму здійснив покупку в Польщі, як затятий кавоман, не втримався і нарешті придбав собі кавоварку. Коштує в простому магазині 172 євро. 172 євро? 172. А тут за скільки? 50 євро. За 50 так. Євро? Ага. У Києві така справді утричі дорожче. Та чи повірять у чесність такої ціни українські митники? Як перевірятимуть нас на КПП «Краковець»? Про це я розповім згодом. Так, веземо кавоварку в Україну. А спершу я прямую, як і анонсував, на Шагині. Там у нас домовленість із митниками. День знімаємо все, що хочемо. Нас чекали, напоїли кавою, нагодували. Утім, таке відчуття, що за нашої присутності життя на пропускному пункті майже спинилось. До Польщі буси їдуть. Добрий день. Ну? В Польщу? А що в тій Україні робити? А ось назад до України жодного заповненого товару мікроавтобуси з човниками. А може нові правила справді поклали край човниковому бізнесу? Бо ж із великими закупами вже туди-сюди не поїздиш. Від нового року діють нові правила. На 500 євро за кордоном можна скупитися лише раз на 3 дні. Та ще й пробути там доведеться не менше доби. Але ті, хто веде боротьбу із сірим імпортом, кажуть, човників це не спинило. Просто схеми стали ще хитрішими. Я спілкувалася з людиною, він каже, ти знаєш, в мене знайомий. Він їздить по Львову, збирає людей свіжих, щоб вони могли перетнути кордон. Залучаються інші особи. Вже не просто громадяни прикордонних зон, а вже навіть місто прикордонніше – Львів. Ну, хорошо, але ж водій один той самий. Ну і що, водій повезе собі на 50 євро. Водій на 50, інші – по 500. Виявляється, кількісно човників стало ще більше. Їхній головний аргумент на власний захист – на Львівщині немає роботи, а тепер ще і нелегальний позбавляють, як можуть. Якщо я повезу на 500 євро, то я зароблю, ну, скажімо, яких 500, 600, 800, ну, залежить від товару. Ну, що тут людям робити? Ну, виживати. Так само можуть сказати люди в Рівному, які всі заробляли на видобутку янтаря. Ну, так само можуть сказати і інші там наркодилери. Ну і закрили лавочку. Робочі місця створені на службі зайнятості у Львівській області. 60 тисяч вакансій на 19 тисяч стоящих на біржі. Ми шукали головного бухгалтера. Реально, ми біля 2 місяців шукали. Зарплата там достатньо висока, немає людей. А тепер про те, як заробляють човники. По-перше, вони купують у Польщі товари вдвічі, втричі дешевше. По-друге, із завезених до України техніки чи будматеріалів, буцімто для себе, Польща повертає їм ще й таксфрі – польське ПДВ. Із 500 дозволених євро – це додаткових 115 чистого зиску. По-третє, ціна товарів за домовленістю з польськими продавцями може бути значно нижча. Іноді порушення митних правил відбувається шляхом заниження ваги, іноді шляхом підробки товаросупровідних документів і, наприклад, заниження інвойсної вартості товарів. Тетяна Острікова, народна депутатка, одна із ініціаторок зменшення щоденних 500 євро до 50. Каже, колишні правила – золота жила українського прикордоння і чорна прірва українського бюджету. Ні розмитнення, ні податків. Важливо. Ремонт робите? Так, свята на носі.
За кілька годин очікувань в Шегинях ми нарешті дочекалися покупця польської продукції. Не бусиком, а старими жигулями. Чоловік із родичами везе для себе металопластикові вікна. Тобто ви на кожного оформили там по два вікна, грубо кажучи, так? Ні. Ну так. Бо ми їхали всі, ми то одна родина, то все. Виконали норму. Добу провели в Польщі. Заночували у родичів. Водія перевіряють, дивляться, як часто перетинав кордон і що ввозив. Чоловіка з вікнами швидко пропускають. Він не човник. На прощання запитую, як ставиться до нових правил перетину кордону. Можливо, хтось і займає якимось таким, може, для них і то є прикро. Що вже прийняли, що нам сказали, того ми мусимо дотримувати. Угу. Що ж таки там, я думаю, що там сидять ліпші, розумніші люди, ніж ми є. Човників тим часом все нема і нема. Якось дивно. Розуміємо, марно гаємо час. Вирішуємо від'їхати на кілька кілометрів від посту в село. З митниками прощаємось, даємо знати, що прямуємо додому. Це саме село Шегині. Тут майже в кожному дворі по мікроавтобусу, і причому часто навіть не по одному. І тут починається найцікавіше. Щойно ми покинули пункт пропуску, у село в'їжджає... Я поїхав, каже, тільки ви це. Колона бусів із Польщі. І ось це вже човники. А ви з Польщі? А що їх привезли? БУ. БУ? Техніка, да? Да. А якщо не секрет, скільки платять? Секрет. Секрет? Ну, от з новими правилами стали більше платити чи менше? Нема різниці. Нема різниці? То не нам платять. Не вам платять, а кому? Товарів у цих автобусах явно не на 50 євро, а можливо і не на 500. У кожному по кілька людей, аби формально проходити за безмитною нормою. Кожна друга хата тут перевантажна база. Потім по товари сюди приїздять підприємці, аби реалізувати їх далі від кордону. І вже за українськими цінами. Добрий вечір, Табит. Ви так не бійтеся, що ви? Я з себе вдома, яке ви право мазуєте? А це ваші машини всі? Так, це да? Моє. І ви їздите туди? Як ваше ставлення до нових митних правил? От і все, дуже просто. Я не хочу, йдіть, питайтеся того. Не спинили вони на КПП «Краковець» і мою придбану не за ринковою ціною кавоварку. Ми спеціально поїхали зеленим коридором, де перевезення вантажу дорожче за 50 євро під забороною. Для підтвердження вартості, чи можу ми десь направити на запит на оцінку митної вартості? У цій кімнаті за комп'ютером сидить жінка, від якої залежить доля моєї кавоварки. Їй приносять якісь папери про нас, якісь довідки і просять зачекати. Запит щодо дійсності вартості. Спеціалізовано підрозділ тарифів, якщо інспектор підтвердить цю вартість, претензій жодних немає. Ну, буде, якщо занижена вартість, товари будуть вилучені, відповідно рішення суду. Товар знецінений, як і багато техніки, у тому величезному польському торгівельному центрі. Про це й розповідаємо митникам. Можливо, через те, що телебачення, перевірка триває недовго. Кавоварка їде на Київ. О. У продовженні серіалу. Здрасте. А у вас реальні продукти з Європи? Тільки з Польщі? Де в Україні збувають польські товари? І чи реально відрізнити сірий імпорт від білого? Наші люди хитріші. Та чи змирилися човники з новими правилами гри на кордоні? Скажіть такого, що їм передає привіт район Яворівський. Границі ми закриємо на тиждень часу. Дивіться вже завтра. Хорошо, а як тепер? У вас є якийсь варіант, що робити? Ну, дорогі. Коли у українця не було варіанту. У четвертій серії спецпроекту «Туди-сюди». Тук-тук. Борис Ічалко, Олександр Ліфанов, Роман Крюков, Наталя Антоніч та Наталя Ковальчук. Програма «Вікна» СТБ.